Ось біля цієї цілодобової крамниці у самому центрі прикордонного містечка Чоп 41-річний місцевий житель влаштував стрілянину. Подія трапилася близько 22-ї години вихідного дня і було доволі людно. На щастя, ніхто не постраждав. Очевидцями та, власне, потерпілими стали місцеві жителі, серед яких депутат міської ради та прокурор. Власне, вони викликали поліцію та згодом написали заяву. Кажуть, шоковані подіями. Досі з острахом згадують той вечір. Зустрілися з товаришами, з Олександром Левкуличем і Олександром Яворєвим. І там от розмовляли от на кілька тем, і тут заїхав через клумбу на той момент от неізвісний чоловік. Вышел с машины и в первое время вот там увидели, обратили внимание, как вот стреляет в сторону вот молодых людей, вот, ну, может быть, детей. И потом вот обернулся вот в сторону нас, обозвал вот депутат, и потом дальше вот нецензурные слова: иди сюда, и он направил на нас ствол. Он сделал вот два выстрела, мы были в шоке, что в нас стреляют, и начали отходить в сторону. Он в это время вот сел в автобус и заехал на тротуар и поехал на нас. Інцидент став резонансним для невеличкого містечка і викликав неабияке обурення громадськості. Нам страшно, але ми що можемо зробити? У нас же є поліція в місті, так? Є поліція, де вона є? Мала б бути в таких участках, ні, де магазини. Я, звісно, в шоці. Тому що я гуляю з дитиною, тут такі люди ходять, вроді би житель Чопа, як я, ну, чула, бо мені казала сусідка. Але якщо чесно, я, наприклад, в ауті. Мені дуже страшно, і за дитину страшно, і за себе страшно, і за своїх рідних, і за знайомих, і за друзів. Не знаю, що тебе чекає за углом. Безперечно, то, що сталося з глуздом, далеко можна прикоментувати, що зробилося, але... У нас достатні професійні компетентні органи, які дадуть достойну оцінку і виявлять причини, факти, чому сталося, як і так далі. Винуватця подій. Правоохоронці затримали того ж дня у стані алкогольного сп'яніння, що підтвердила експертиза. Проте не на місці пригоди біля магазину, а вже згодом вдома. Варто додати, чоловік погрожував та стріляв і у бік поліцейських. Чоловік після скоєння даного правопорушення зник з місця пригоди, його розшукали вдома. От наразі його затримано до ізолятора тимчасового тримання, зброю в нього вилучено та направлено на експертизу. За фактом відкрите кримінальне провадження. 30 січня в Ужгородському міськрайонному суді на засіданні прокурор клопотав про взяття хулігана під варту, аргументуючи фактами. Агресивно погрожує, вживав нецензурну лайку та здійснив 12 пострілів в їхню сторону. З предмету схоже на пістолет типу «Фубер». Ваша честь, нами долучено відео до клопотання про обрання запобіжного заходу про тримання під вартою, саме вказане відео, де відповідно підозрений погрожував працівникам поліції з відкладенням. Тобто сказав, у разі, якщо він побачить після вказаної події, він застосує до них фізичну силу та погрожує їм насильством. Власне, крім стрілянини, нецензурна лайка, погрози, зухвала поведінка. Такі відеодокази з камер спостереження та зйомки поліціянтів представили на розгляд суду. Винуватець інциденту каже, соромно за свою поведінку і не дивно, адже став відомим на все Закарпаття, а найгірше про його подвиги знає і родина. Чоловік одружений, має неповнолітню дитину та утримує батьків пенсіонерів. Я вибачаюся перед цими. Ну, бачили ви свою поведінку? Я дуже не хотів, щоб ти бачив мій син. Я обіцяю, що ніколи не вип'ю, бо ще я ніким потерпів, я не буду не приставати нічого. Я слово даю. Я не злочинець, я не хочу не стати і бути ніколи, і не буду. І я нікому не буду приставати. Я хочу цей сім'ї. Домашній арешт у нічний час без використання електронного засобу контролю на 2 місяці. Такий запобіжний захід обрали порушнику. У період з 22 години до 6 години наступної дожди. Покрасти завершиться Віктора Сергійовича в наступні обов'язки. Прибувати до слідчого прокурора суду на їх першу вимогу кожного разу визначити дневний час. Не відлучається з населеного пункту, в якому він фактично проживає, без дозволу слідчого прокурора суду. Подати слідчого прокурора суду про зміну місця проживання, здати на зберігання бухгалтерських органів державної влади свій паспорт. Дії підозрюваного кваліфікують за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Хуліганство вчинене із застосуванням заздалегідь заготовленого предмета для нанесення тілесних ушкоджень. Горе-стрілку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Наразі слідчі дії у справі тривають. Проте на першому ж засіданні досудового розгляду справи виникло кілька питань. До прикладу, жодного протоколу про образи та погрози із боку затриманого поліціянти не склали. Чому працівники поліції відпустили особу додому?
А якщо відпустили, на підставі чого вони пішли подалі додому, якщо вони не з'ясували біля бару? Чому вони опять пішли до нього додому? Чому одразу його не затримали? Це я не можу зрозуміти. Нас от, допитують всіх, як свідки, воно теж удивительно, що ми свідки того, що нас стріляють. Наразі ці та інші питання у справі залишаються відкритими. У ході розслідування правоохоронці з'ясують всі обставини інциденту. Варто додати, прокуратура оскаржуватиме ухвалу суду про обрання нічного домашнього арешту хулігану. Про це йдеться на офіційній сторінці прокуратури Закарпатської області.